Панове, мої вітання! Слава Україні! Те, чого міжнародні перевізники чекали багато років, нарешті стало реальністю. Євросоюз та Україна уклали угоду про бездозвільні перевезення автомобільним транспортом. Історична подія сталася у французькому Ліоні в рамках спеціального заходу Єврокомісії «Connecting Europe Days 2022». Важливо, що лібералізація стосується як транзитних, так і двосторонніх перевезень до країн Європейського Союзу. Міністр інфраструктури нашої держави Олександр Кубраков назвав підписання такої угоди черговим кроком до фактичного членства в ЄС. Особливо не стримують позитивних емоцій і працівники секретаріату АСМАП, що, погодьтеся, цілком виправдано. Это, пожалуй, один из самых важных документов за последние 20 лет, который подписан в области автомобильных перевозок. Ведь эта тема не новая. Эта тема бездозвольной системы проезда через страны Европы была поднята еще, скажем, заместителем министра Фарсюк Натальей Валерьевной еще 2 года назад. То есть тогда она не побоялась эту тему двинуть выше и, скажем, что нашло, конечно, активную поддержку, в общем-то, и в кабинете министров, и, естественно, у нас, как у перевозчиков. Цього тижня плани стали реальністю. Наразі ґрунтовне вивчення документа ще триває. Відтак його детальний аналіз ми проведемо в одному з найближчих випусків. А поки що озвучимо головні тези. Согласно этого соглашения, Украина и ЕС будет разрешен бездозвольный проезд наших транспортных средств как в двухстороннем сообщении со странами Евросоюза, так и транзитом через государства Евросоюза, равно как и зеркально автомобилям государств Евросоюза будет разрешен без разрешений выполнять перевозки в Украину или транзитом через территорию Украины. Також угодою передбачено заходи зі спрощення визнання водійських документів. Себто Україна та Євросоюз звільняють власників посвідчень водія, виданих однією зі сторін, від вимоги мати міжнародне посвідчення. І станом на сьогодні головне питання перевізників – коли підписана угода реально набуде чинності? Ми з дня на день чекаємо разъяснений от Министерства инфраструктуры и точного момента, даже, скажем так, даты и момента, когда же это соглашение вступит в силу, то есть какого числа, с какого дня наши перевозчики смогут реализовывать на практике положение данного соглашения и выполнять перевозки в страны Евросоюза без разрешений. Хочу сказать, что, например, на сегодняшний день квота всех разрешений Евросоюза, учитывая только универсальные транзитные разрешения, порядка 515 тысяч разрешений, или фактически 73% от всей квоты разрешений. Я уже не говорю о том, что не беря эти разрешения, перевозчики в целом сэкономят 25 миллионов гривен. Однак, попри увесь позитив, підписана угода містить цілу низку підводних каменів. І головний з них в тому, що документ розрахований лише на рік. До 30 червня 2023-го. Щоправда, з можливістю пролонгації. Та й нині, попри фактичну дію угоди, Україна та ЄС ще мають провести низку ратифікаційних формальностей. Мы должны получить официальное разъяснение Министерства инфраструктуры о том, что компетентные органы всех 27 государств Евросоюза уведомлены о том, что данное соглашение вступило в силу, чтобы у наших перевозчиков не возникло проблем при выполнении перевозок без разрешений по государствам Евросоюза. Сразу хочу акцентировать перевозчикам внимание, что он не распространяется на трехсторонние перевозки. Вот, равно как если перевозчик будет выполнять перевозку, например, из Украины во Францию, а из Франции загрузится на Молдову, то ему необходимо все будут документы. Но еще раз говорю, я думаю, что мы этому посвятим или отдельную передачу. А в найближчі кілька днів проблеми можуть стосуватися тих країн ЄС, котрі не ухвалили рішення надати Україні бездозвільний маршрут на час війни з російськими окупантами. Нагадаємо, більшість держав це й так зробили. Из 27 стран Евросоюза 16 уже нам дали без разрешительную систему, в том числе Италия и Греция тоже продолжили их до конца года. То есть все те страны, которые были, например, вот были вопросы по 5 странам, у которых был срок ограничен 30 июня, они все продлили до конца года. Есть некоторые страны, которые продлили там до конца военного положения, типа Венгрия, да, но теперь это все как бы подпадет под действие этого соглашения. Я думаю, что автоматически, естественно, что все остальные страны тоже вынуждены будут отменить эту разрешительную систему, и наши перевозчики смогут уже без дозвольных проблем, называется, двигаться по государствам Евросоюза.
А от у питанні прикордонних черг поки що, на жаль, похизуватися особливо немає чим. На всіх вантажних пунктах пропуску з країнами Євросоюзу ведеться колосальна робота щодо прискорення оформлення. Однак на всіх пунктах черги поки що особливо не зменшуються. Днями у Держмитслужбі відбулася нарада за участі першого радника з митних та фіскальних питань польського посольства Бартоша Грушецького. На думку експертів, це ще один крок до запровадження спільного контролю на українсько-польських переходах. Про подібну ініціативу компетентні органи почали говорити із румунською стороною. Нещодавно відбулося відразу дві важливі зустрічі. У пункті пропуску Сірет українська та румунська делегації обговорили перспективи нарощування пропускної спроможності на спільній ділянці кордону. А в Києві за підтримки консультативної місії ЄС в Україні пройшла тристороння зустріч очільників митних служб нашої держави, Румунії та Молдови. Говорили також про зменшення прикордонних черг. Тут дуже багато, великий комплекс проблем, тому що в Одеському регіоні це одні проблеми, це 100% спільний контроль, тому що якщо ми з поляками ведемо перемовини про спільний контроль, і вже не сподіваємося, що найближчим часом не буде, з румунами це питання тільки піднімається. Я думаю, що ще не вивчили можливість завантаження переходів Молдова-Румунія, тобто заходити в Молдову, от сьогодні транзит бездозвільний, і йти через Молдову на їх пункти переходу. Деякі пункти працюють тільки з пустими машинами, деякі працюють з вантажними, там є певні ситуації, я думаю, що треба з Молдовою зараз розпочинати цей діалог. У Чернівецькій області свої нюанси роботи. Навіть попри те, що на пункті пропуску Порубне-Сірет румунські контролюючі органи стали працювати оперативніше, черги там все рівно поки не зменшуються. Сьогодні, за інформацією нашого регіонального представника, 400 машин на добу проходить через Порубне. Це непоганий показник. Два тижні тому я там був, 300 машин не більше проходило. Тобто, фактично, румуни прискорили свою роботу і черга почала рухатися, але поки що вона є. Румуни почали працювати по двох причинах. По першій причині, це з румунської сторони черга вже 24 кілометри, вона скоро дійде до Сучава. І там у них питання, у них вузькі дороги, є великі проблеми з проїздом і так далі. А по-друге, є інформація, я розмовляв сьогодні з начальником митного поста, румуни додали робочих митників. Робочі місця додали. Відтак, станом на сьогодні пріоритетним залишається питання відкриття ще кількох вантажних пунктів пропуску на українсько-румунському кордоні. Йдеться про Красноїльськ та Дяківці. Відкриття в Красноїльську додаткового пункту переходу, який буде приймати, наприклад, зернові, і румуни з нього готові приймати, це значно пришвидшить ситуацію, тому що не менше 30% вантажів, які стоять в черзі на Порубному, це або зерновози, або тентовані машини, які в бігбегах везуть збіжжя. Ще одна коротенька, але дуже важлива інформація. Цього року «Укравтодор» не запроваджуватиме сезонних обмежень руху для вантажівок загальною масою до 40 тонн у денну пору доби при підвищених температурних показниках. Це робитиметься задля уникнення перебоїв у транспортуванні життєво необхідних вантажів. Тому, шановні перевізники, можете їхати і не зважати на високу температуру повітря. І це була остання інформація на сьогодні. Сподіваюся, вже невдовзі розповісти більше приємних новин. Зокрема, готуємо звіт про оновлену роботу пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Нагадаємо, от уже майже тиждень він пропускає лише вантажівки і тимчасово автобуси. Тим паче від учора проїзд так званих «євроблях» в Україну уже закритий. А поки що бувайте здорові, панове! Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Слава Україні!